Із настанням нового опалювального сезону запоріжці починають хвилюватися щодо суми платіжках, які вони отримують. Оскільки ціни за послугу щороку змінюються, це питання постає гостро майже для кожної родини. Намагаємось платити, заощаджувати на всьому, але сплачувати. Коли починається опальний сезон і батареї ще ледве теплі, але ціни вже приходять десь понад 3 тисячі. А взимку, я не знаю, може піднятися навіть до 4. Ну, однокімнатна квартира, це виходило зимою десь приблизно, ну, 1500. Це, ну, загальна площа, скільки у нас, 33 квадрати. Це тільки за тепло? Ні, це взагалі все. Ну, за тепло десь виходило 900 тисяч. Ну, за трьошку йшла где-то около 2000. 2500. По-разному було. Ну, квартиру знімаємо, поэтому сложно что-то сделать. Хозяева делать не будут, а так. Чим можемо, тим утепляємося. І якщо більшість запоріжців намагаються заощаджувати на всьому, платити за тепло, є й ті, хто перестав це робити взагалі. У міських тепломережах кажуть, хоч відсоток боржників і не надто великий, однак суми набігають суттєві. Під час карантину відключати тепло не можуть, тому ведуть боротьбу із несумлінними абонентами через суд. За цей рік нами подано приблизно 7 тисяч позовних заяв на суму 260 мільйонів гривень. Сьогодні в нас впроваджено арешт рухомого та нерухомого майна, заява на стягнення з доходів боржника та нововведення – це автоматизований арешт рахунків. Однак ситуацію не обов'язково доводити до суду та ризикувати власним майном. Кожен боржник може укласти договір реструктуризації та поступово погасити заборгованість протягом певного періоду. Для цього їм необхідно написати заяву, додати документи до неї, це паспорт, ідентифікаційний код, та надіслати або на електронну пошту концерну, або на юридичну пошту концерну, та отримати договір на підписання. Заборгованість розкладається рівними частинами на деякий період. Тобто вони не одразу повинні сплатити 20 тисяч, а розкладається частинами там, на 10 місяців по 2 тисячі. Втім, до появи боргів можна не дотягувати взагалі. Альтернатива цьому – запровадження у будинку енергоефективних заходів. У Запоріжжі вже є вдалі приклади встановлення індивідуальних теплових пунктів. Один з таких встановлено у будинку на історичній 36А. Обладнання дозволяє регулювати подачу теплоносія в залежності від температури на вулиці. Автоматизований індивідуальний тепловий пункт, а у нас він саме з погодним регулюванням. На фасаді нашого будинку встановлений датчик, такий термометр, що передає дані наружного повітря на наш тепловий пункт. І вже автоматизація, тобто запрограмування нашого теплового пункту дозволяє нам коригувати теплоносій на необхідну комфортну температуру нам у наших квартирах. ІТП допомагає економити теплоносій і відповідно знизити суму за опалення у платіжках. Основна задача теплового пункту – регулювати та контролювати температуру, яка подається з теплових мереж. Бо, як часто буває, цієї температури теплоносія забагато для будинку, і це є основні перетопи і є економія. Десь до 23% ми порахували, ми економимо порівняно з минулими опалювальними періодами. Також допомогти зберегти тепло у квартирі допоможуть інші заходи модернізації. Це капітальний ремонт системи опалення, заміна вікон у під'їздах на металопластикові та утеплення будівлі. Аби допомогти мешканцям зробити свій будинок теплішим, для ОСББ існує програма «Енергодім». Представник ОСББ має звернутися до Укргазбанку, який виконує таку функцію, ну, вікна, да, для комунікації з фондом Держенергоефективності. Після цього оформлюються всі документи. При реалізації цього проєкту фонд компенсує учасникам програми 70% вартості проєктно-кошторисної документації і енергоаудиту, який обов'язковий. Від 30 до 50% компенсації проводить фонд Держенергоефективності на виконання робіт по, власне, термомодернізації.
Також Запорізька міська рада компенсує частину відсотків по цій програмі, а саме облікову ставку НБУ, яка складає 8,5%. Тож учасники програми отримують якісне утеплення власних будинків та повернення частини витрачених коштів. Анастасія Федоренко, Ілля Гірник, Юрій Поворознюк, телеканал Z.